Через заморозки втратив понад 100 тонн врожаю черешні. Це все стовідсоткова загибель. От я скільки обриваю, я не бачу ні однієї ягодки, яку б я міг лишити поки. Валерій Стрюков утримує 55 гектарів черешневого саду. Зазначає, з 10 тисяч дерев тисяча замерзла повністю, інші – частково. Наслідки просто катастрофічні, тому що знищено практично від, скажімо так, мінімум 30%, оцінюємо до 50%. Процес він іде, пошкодження проявляються більше, тому відповідно маємо розуміння таке вже з досвіду, що це приблизно 50% втрати врожаю. Збитки сягнули 2,5 мільйона гривень, каже чоловік. От із цього і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Із 13 штук одна ціла. За останні 15 років такі заморозки були вперше, зазначає Валерій. Дерева померзли на світанку при температурі мінус 3 градуси. Ми чекаємо на другу волну заморозків по прогнозах. Ми приготували техніку, ми приготували спеціальні розчини, і ми будемо крапити повністю сади і тримати під контролем весь період заморозку, для того, щоб не дати можливості втратити остальну частину врожаю. Схожа ситуація і у Матвіївці. Фермер Олександр Федько каже, аби отримати врожай і реалізувати його, вклав останні гроші. Але з 7 гектарів 2 пошкодили заморозки. Серце кров'ю обливається. Чоловік частково втратив баштанні культури, кукурудзу, огірок, кабачок, картоплю. Повністю померзла капуста. Листя пожовтіло після морозу. Це ж все було зелене. Зранку був мороз. Цей листок він був твердий і хрумкий такий. Його можна було прям зламати. Як видно, що воно не відійшло, листок сохне, бачите, і пропадає. Олександр каже, втратив врожаю на понад мільйон гривень. Так, ось наш огірок. Маємо таку картину з ним. Вже були огірочки. Могли би вже скоро збирати врожай, але чи щось вийде з нього, не знаю. Думаю, що навряд чи. Фермер ділиться. Більшість померзлого врожаю врятувати неможливо, а грошей, аби знову посадити овочі, немає. Ми ще подивимося, ще почекаємо наступного морозу. Якщо все буде дуже печально, ми це все діло скосимо, переб'ємо, ну і, мабуть, посадимо кукурудзу. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.